Привіт, це В'ячеслав, програмінг ментор. Говорять, якщо ти хочеш розібратися, що таке рекурсія, треба спочатку розібратися, що таке рекурсія. І це не жарт. Сьогодні ми розберемося, що таке рекурсія. Отже, я дуже часто люблю пояснювати якісь концепції в програмуванні на прикладі коробочки. Уявімо, що нам треба порахувати факторіал. Ми зробимо функцію. Факторіал. Ось є функція. Факторіал. Взагалі, функція – це така коробочка, в якій живе звірятко. Ну, наприклад, ось таке. Ось наше звірятко. Воно живе в цій коробочці. Значить, ми передаємо на вхід до коробочки число 3. Факторіал як рахується? 3 множимо на 2, множимо на 1. Тобто, щоб порахувати факторіал натурального числа, ми маємо перемножити число на всі числа, які йдуть до нього. Отже, передаємо 3 в коробочку. Тут наше звірятко перемножає. Нам зараз не важливо, як воно це робить. Воно може це зробити в циклі. Ми напишемо цикл і повертає число 6. 3 помножити на 2, помножити на 1, буде 6. Ось так працює звичайний обрахунок факторіала без рекурсії. А тепер ми зробимо рекурсію. У нас буде точно також коробочка, на якій написано факторіал, і там теж живе звірятко. Ми точно також на вхід передамо число 3. Ось у нас число 3. І ми передамо в коробочку. Передаємо. Але насправді наше звірятко, замість того, щоб робити цикл, в якому воно буде перемножати числа, воно перемножає 3 на факторіал числа 3 мінус 1, на факторіал від 2. Тобто воно бере і передає число 2 у коробочку іншу, яка знаходилась всередині. Бере і передає сюди число 2. Ось воно. Передає в коробочку його. А там живе інше звірятко. І те звірятко множить 2 на число 2 мінус 1 і передає в ще одну коробочку факторіал, в якій живе ще одне звірятко. І от ми передаємо сюди 1, так? Але коли ми передали 1, то звірятко вже не буде передавати далі. Воно побачить, що ми передали 1 і поверне в результаті 1. Ми маємо одиничку. Цей результат, який повернеться з самої внутрішньої коробочки, він насправді буде переданий у ту коробочку, в якій вона лежала, так? У більш крупній. У цій більш крупній коробочці ми помножимо 2 на 1 і отримаємо 2. І передамо результат у саму велику коробочку, з якої все починалося. Ось цю коробочку передамо 2. Пам'ятаємо, що там у нас було 3. Ми множимо 3 на 2 і отримуємо 6. Ось ми розібралися з коробочками. Тобто, ми маємо пам'ятати, що функція – це коробочка. У середині функції є своя пам'ять. І ми передаємо дані на вхід. Потім функція може викликати ще раз будь-яку іншу функцію, але в тому числі і саму себе. І тоді ми можемо цих викликів зробити багато, але ми маємо обов'язково зупинитися. Тобто при обрахунку факторіала ми маємо зупинитися. У даному випадку ми зупинилися, коли число, яке було передано в маленьку саму коробочку, було дорівнювало одиничці. Так? Отже, давайте ми напишемо код. Спочатку ми напишемо код самого першого варіанта, де в нас не було рекурсії. Пишемо function fact, передамо n. Далі зробимо змінну result, let result. Їй присвоїмо одиничку. Потім напишемо цикл for, let і дорівнює n. Далі умову. Поки і буде більше за 0. І будемо зменшувати і на одиничку, і мінус-мінус. Тепер ми просто перемножимо результат
помножити дорівнює на i. І в кінці зробимо return result. Добре. І давайте перевіримо, як воно працює. Console.log. Далі викличемо факторіал від числа 3. І запустимо. Запускаємо. Окей. І бачимо, що результат у нас 6. Ось у нас з'явився результат. Тепер ми напишемо нашу функцію факторіала рекурсивно. Давайте це ми закоментуємо. І робимо рекурсивно. Ми точно також декларуємо функцію function factorial від n. Далі ми вже знаємо, що ми пишемо return n помножити на факторіал n мінус 1. Ось так. Але це не все. Ми насправді маємо перевірити, чи не дорівнює n одиниці, або насправді також факторіал для нуля теж буде одиниця. То ми просто перевіримо, чи n буде менший рівний за одиницю, тоді повертаємо одиницю. Інакше повертаємо n помножити на факторіал n-1. Це буде наша вкладена коробочка, факторіал n-1. А коли n стане рівною одиниці, оце буде наша найменша коробочка. Вона в ній звірятко перевірить, що аргумент рівний одиниці і поверне одиницю. Вона повернеться вгору, вгору, вгору і в результаті вийде у виклику функції самому верхньому. Отже, давайте запустимо його. І подивимося, що результат 6. Як і у випадку без рекурсії. Але нам цікаво подивитися, як працює рекурсія. То ми ставимо тут breakpoint, ось він, і запускаємо заново. У нас відладчик зупиняється. А тепер подивіться, ось тут є така область call stack, стек виклику. І ми зараз зупинилися, ось ми знаходимося на вершині цього стека у функції factorial, і n дорівнює 3. Ось змінна n дорівнює 3. Ми можемо тепер зайти далі, і ми знову зайшли в функцію factorial. Бачите, в call стеку з'явився ще один виклик, але n дорівнює 2. Ми продовжуємо заходити, і тепер ми знаходимося в третьому виклику, тій самій маленькій коробочці, яку я вам показував на початку, і n дорівнює 1. Але коли n дорівнює 1, ось ця умова виконується, n менше дорівнює 1, то ми вже не йдемо далі, ми повертаємо одиничку. Тобто, якщо нажму кнопку Step Into, то ми тепер, зараз в кінці функції, ще раз натискаю, і ми виходимо з неї. Бачите, ось тут кількість викликів у колстеку зменшилась. Їх було 3, стало 2. Ми тепер ще раз натискаємо, ми ще раз виходимо. І результат, який повертає оця зовнішня функція, ось він, 6, ми його таким чином отримали. Натискаємо Step Into, і ми перейшли до нашого console.log, який покаже нам результат 6. То, власне, так воно працює. Рекурсія – це виклик функції, функція – це коробочка. Я показував коробочки різного розміру, але уявіть, що вони однакові. Однак, вони не можуть продовжуватись нескінченно. От цикл ми можемо виконувати як завгодно довго, бо його виконання не споживає пам'ять. А рекурсивні виклики, вони завжди споживають пам'ять. Ця пам'ять виділяється в колстеку, його розмір обмежений, і тисячі викликів ми можемо зробити, а мільйони викликів ми вже не можемо зробити. І це недолік рекурсії. Вона буде повільніша за рахунок того, що виділяється пам'ять, за рахунок того, що викликається функція. Але перевага рекурсії у тому, що вона робить код зрозумілим, читабельним. І це насправді дуже важливо. Дякую. Ми тепер знаємо, що таке рекурсія.